Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Слава Україні! Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях «Українського часу» радіопрограми, яка транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Ольга Онищенко. Сьогодні 11 листопада. Ми вшановуємо всіх канадійців, які загинули в збройних конфліктах, в яких Канада брала участь, а також канадійців українського походження, які зробили свій внесок у війську Канади. Ми також вшановуємо жертовність наших братів і сестер, які в даний час воюють в Україні. Цей рік має особливе значення, оскільки Україна виборює свою свободу та майбутнє всіх демократій. Продовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі. Репортаж про злочини на ґрунті ненависті, спрямований проти українських активістів в Монреалі, новини з України, а також у випуску релігійної рубрики Української католицької церкви в Монреалі ви почуєте продовження запитання та відповіді від отця Ростислава Височина, військового капелана. П'ять років тому в цей день офіційно завершилась Перша світова війна. Тому в країнах-переможицях, включно з Канадою, сьогодні відзначають День пам'яті загиблих. День пам'яті, спочатку День перемир'я, заснований британським королем Георгом V у 1915 році. Щорічно всі країни співдружності об 11 годині 11 числа 11 місяця замовкають на 2 хвилини. 2 хвилини символізують Першу і Другу світові війни. Символ Дня пам'яті – червоні маки. Цей символ з'явився за мотивами вірша канадського лікаря підполковника Джона Макрея на полях Фландрії про маки, що виросли на місці битви під бельгійським містом Іпр, де під час Першої світової війни було вперше використано хімічну зброю. Ця символіка тісно пов'язана саме з британською військово-політичною історією. Авторові відомі лише 2 держави, що не є колишніми британськими колоніями і при цьому активно на державному рівні пропагують червоні маки як символ пам'яті про Другу світову. Це Албанія та Україна. Відкриваємо програму піснею «For the Fallen» канадського композитора Роберта Флемінга на слова англійського поета Лоренса Біньона. Співає Галина Виверчак у супроводі на піаніно Катерини Лебедєвої. Запис здійснено в 2001 році на концерті в Національному будинку органної музики в Києві. Oh,
Українське національне об'єднання відділення Монреалю – суспільно-політична організація. Виникла 90 років тому, у 1931 році. УНО веде широку культурно-освітну діяльність та надає фінансову допомогу проєктам у громаді. Від початку війни УНО Монреаль підтримує активну участь у організації та підтримці української громади як у Монреалі, так і в Україні. При УНО в Монреалі діє організація «Україно-Канада» імені Ольги Басараб. В Монреалі діють репрезентативні ансамблі, танцювальні ансамблі імені Петра Баронжака, самодіяльний театр «Стожари», Монреальська літературна студія та нова серія «Культура єднає». Українське національне об'єднання запрошує українські патріоти до співпраці. Слава Україні! Героям слава! Стоматологічна клініка Drum & Dental Group – це команда лікарів-професіоналів, які люблять свою справу і намагаються перевершити всі очікування в своїх пацієнтів. Доктор Тарас Конанець отримує справжнє задоволення від того, що його пацієнти матимуть прекрасний досвід під час кожного візиту до його офісу. Доктор Конанець разом з його командою працюють з душею, дбають про ваш комфорт і цінують ваш час. Кабінет доктора Конанця міститься на розі Шербрук і Гай. Телефон 514-842-7311. Стоматологічна клініка Drum & Dental Group – це передусім клініка для всієї родини, для тих, хто обирає діагностичні і лікувальні процедури, основані на використанні високих технологій і сучасних наукових розробок. Гасло доктора Тараса Конанця – здоров'я і краса понад усе. Чи готові ви до того, щоб стати власником будинку своєї мрії? Фінансові радники Української каси Дежарне з радістю допоможуть вам знайти ідеальну позику відповідно до ваших потреб і бюджету. Незалежно від того, чи купуєте ви будинок вперше, чи плануєте рефінансувати вже існуючий кредит. Всі члени Дежарне мають доступ до XED, нашої платформи онлайн-банкінгу, яка дозволяє швидко і легко розраховувати ваш бюджет, оцінити щомісячні платежі та отримати попереднє схвалення іпотеки. Скористайтеся цим зручним інструментом, який допоможе вам впевнено орієнтуватися в процесі купівлі житла. Вже сьогодні зробіть запит на іпотеку або отримайте її попереднє схвалення. Завдяки конкурентно-спроможним ставкам і гнучким варіантам оплати ми робимо житло реальністю для кожного. Зв'яжіться з нами сьогодні за телефоном 514-727-9456, щоб дізнатися більше про цю еклюзивну пропозицію та впевнено почати свій шлях до власного житла. Українська каса Дежарне – надійний партнер у здійсненні ваших мрій. Хата нова, нова хата, на тепло сердець багата, наче небо чиста і ясна. Підпишіться на YouTube-канал «Українського часу» і ви матимете змогу слухати наші програми у будь-який зручний для вас час. Деталі опубліковані на веб-сторінці «Українського часу» за адресою ukrainiantime.com. Не забудьте вподобати сторінку «Ukrainian Time» на Facebook, і ви будете одним із більших 6 тисяч фоловерів, хто дізнається про цікаві новини з усього світу першими. Останнім часом в Канаді збільшилась кількість випадків агресії та пошкодження об'єктів, які мають українську символіку. Сьогодні українські монреальці, які постраждали від плюндрування їхнього майна, розповідають про свій досвід з подібними інцидентами та про відверте зневажливе ставлення до української символіки. Про випадки руйнівного руху та протидії вандалізму розповідає Наталя Федосєєва. Вітаю всіх слухачів, і сьогодні говоримо про хвилю вандалізму, яку спостерігаємо сьогодні в Канаді. Ледь не щомісяця невідомі вчиняють акти вандалізму з пошкодженням майна українців та поширенням тез російської пропаганди. З початку повномасштабного російського вторгнення в Україну зросла кількість атак на об'єкти української громади в Канаді. Наприклад, не так давно понівечено табличку в таборі Святої Софії з літерою Z, а мешканці Монреаля розповідають про пошкодження їхнього майна. Зокрема, Оксана Герич кілька місяців тому виявила на крилі своєї автівки подряпину у вигляді літери Z, яка є символом підтримки російської армії та геноциду проти українців. Але Оксана вважає, що це не лише питання шкоди матеріальної. Це дуже важко морально, адже це акт ненависті проти українців. Перші місяці війни, майже рік, я їздила з українським прапорцем на авті. Моє авто було двічі пошкоджене, його подряпали, видріпавши на ньому
спочатку маленьку букву Z, потім через, може, тиждень-два, я вже точно не пригадую, я побачила величезну Z-ку на крилі своєї автівки, доволі так. Це було зроблено впевнено, подряпини глибокі, до такої міри, що потрібно фарбувати авто. Оксана також розповіла, що минулої п'ятниці хтось нишпорив у її машині під час робочого дня на парковці в районі Кот-Денеж. Пропали деякі дрібнички, але, на жаль, Оксана не зверталася до поліції в обидвох випадках злочину, посилаючись на брак досвіду і перевантажений графік. Разом з тим вона вважає, що заявляти в поліцію про такі речі просто необхідно. Чим більше таких заяв буде, тим, можливо, більше буде поліція і влада звертати увагу. Це не просто вандалізм, це виявлення позиції певних людей, які цим займаються, так, антиукраїнською, а до певної міри це є злочин. Це є абсолютно рашистська символіка, і, як мені кажуть, сказали мої друзі, ти досі їздиш з цим шрамом, знаєш. Цей шрам на автівці, і я кажу, знаєш, моя автівка має українську символіку, і поряд з тим має цей шрам. Звісно, що люди розумні, розуміють, що я сама цього не зробила, правда? Це такий яскравий приклад того, що відбувається. Ну, саме подряпане з літерою Z говорить про те, що це зроблено людьми, які сповідують антиукраїнські, як мінімум, або проросійські, пропутінські агресивні погляди проти українців. Оксана говорить, щоб бути більш пильними, вона має намір встановити відеокамеру в машині, адже має український тризуб всередині автівки. Основний меседж – це є те, що ми живемо в чудовій країні, в якій працюють закони, і ми повинні відстоювати свої права і не дозволяти таким людям тут чинити подібні злочини, проявляти акт агресії проти українців, таким чином звертати увагу уряду і правоохоронних органів на те, що така категорія населення тут є, і тим потрібно щось робити. Олена Ємченко, членкиня Комітету допомоги Україні в місті Монреаль, у грудні минулого року, їдучи на свято Миколая для дітей, помітила, що колесо її автівки було повністю пошматоване. Я коли потім дзвонила в поліцію, то я казала, що воно так «avec acharnement». Людина просто, в мене таке було враження, що вона як всю ненависть туди, я не знаю, вклала в те. От, і я була настільки... Знаєте, воно дуже непросто відчувати себе якби жертвою будь-якого такого подібного акту. І я ж ніби знаю, що такі випадки були в моїх друзів ще з 14-го року. Мені перед цим ще влітку так пошкребли машину, ну не сильно, я якби не звернула на то увагу, думаю, я нічого не буду ніде казати. Але тут просто поки я їхала до УНО, я їхала дуже повільно, на аварійці 30, а то й 20 кілометрів. Мене вразило те, що люди мене пропускали. Тому що, ви знаєте, як дороги в Монреалі, хоч і зима, все рівно є оранжеві ті кони, то там щось, звуження дороги, все. І я знала, що я сповільнюю рух десь і зупинялася, щоб пропустити, але люди пропускали мене. І в якийсь час я злякалася, що та машина, чи зараз що там воно... чи вибухне, чи що йому зробиться, тому що воно настільки гуркотіло, все, ну, як просто по металу їдеш. Другого дня Олені в поліцейському відділку пояснили, що на цей тип злочинів обов'язково має бути подана заява, за якою видається номер заяви, а тільки потім з цим номером звертатися у відділ злочинів, скоєних на ґрунті ненависті. Але він наголошував на тому, що для них це дуже важливо, тому що вони, коли не знають, вони не можуть нас захистити і вони не можуть діяти. І він казав, що, мадам, якби ми могли тоді знати, в яких районах міста відбуваються такі напади, то ми могли б збільшити чи кількість патрулів, чи якщо ви якийсь захід робите в громаді, ви переживаєте, підозрюєте, що може щось таке бути, ми теж можемо когось направити. Тому я закликаю всіх, будь ласка, що ви не бійтеся. І навіть якщо поліції не дуже хочуть, а вони з різних причин теж, вони мадама, ви впевнені, а для чого все, ви настоїте. Олена розповіла також про випадки вандалізму і серед її друзів, які вивішують українські прапорці у своїх машинах.
і вважає, що дії агресорів спрямовані на те, щоб залякати українців. Відповідно до певних досліджень, вандалізм в сучасному світі, особливо під час війни, сприймається як симптом соціальної деградації, а деякі види вандалізму провокують соціальні конфлікти. Зокрема, в ідеологічному вандалізмі злочинець нав'язує власні ідеологічні переконання, демонструючи незадоволеність існуючій владі. Цей тип поведінки властивий особам, які прагнуть до агресивних дій щодо ідеологічних опонентів. Український активіст Сергій Савченко також неодноразово піддавався актам вандалізму. Вперше це сталося після 2014 року в Онтаріо, де він виявив свою машину на парковці повністю подряпаною. В записі відеокамери, встановленої в машині, він побачив жінку. І просто вона спереду до заду обійшла машину і ключем просто процарапала всю машину. Ну, це був початок, потім почалися в мене, звичайно, мені колеса різали, пробивали, мені тільки трішки підфарбував, знов її царапали, потім в мене вибили вікно і в салоні позабирали всі мої, поламали всі прапори. У мене український і червоно-чорний, це те, що найбільше лякає цю нечисть, і тому, мабуть, такою злостю було там все порвато, поперекидано. Одразу після повномасштабного вторгнення лобове скло його розфарбованої синьо-жовтим автівки було розбито. Тут почалося вже повномасштабне вторгнення. І от з цього моменту вже мені почали... Мені розбили лобове скло, ну не то, що розбили, десь легенько так стукнули і пішла тріщина, ну тобто я його мушу ще поміняти. Далі були, знову ж таки, щось мені там зафарбували фарбою трохи, ну потроху я, слава Богу, що я трішки... кумекою я то все сам ремонтую, але вже настільки багато і настільки я втомився вкладати гроші в це і свою працю, що просто я поставив в машині вже 4 камери на всі сторони, і у машині я повністю поставив знаки, що будь ласка, вважайте, бо 24 години на добу і на 360 градусів працюють камери. Сергій говорить, що це додаткові витрати на камери в районі $300. Але відтоді, коли встановив кілька відеокамер, напади на машину припинилися. Однак Сергій часто чує від знайомих про випадки вандалізму по містах Канади. Сергій також зазначив, що на кожен випадок злочину він заявляв поліцію, надавав запис відеокамер, навіть відео з погрозами. Все це збирається в одне велике досьє і передається у відділ злочинів, скоєних на ґрунті ненависті. Мешканка Монреаля Оксана Шак говорить, що за багато тисяч кілометрів російсько-українську війну відчула у різних проявах. Зокрема, відчула зневагу до свого права ідентифікувати себе українкою. Декілька годин після початку війни він висів на моєму балконі. Це перший поверх. Будинок у нас український. Він весь у прапорах. І мій прапор був один серед них. Цей прапор був дуже дорогий для мене, тому що його подарували мені близькі друзі, коли я емігрувала. І він зі мною пройшов всю еміграцію, він пройшов маніфестації, і ось він з перших годин початку війни висів. І буквально 2 місяці тому його зірвали. Його зірвали, так грубо відірвано те, на чому воно висіло. І я розумію, чому, тому що буквально тиждень перед тим з'явився біля цього прапору, з'явилося такий геловінський декор. Я, в принципі, ніколи не відзначаю це свято Геловінем, я маю на увазі, але цього разу я поступила своїм принципом і я повісила цей декор. Це таке чучело смерті, на якому висіла табличка з надписом «Рашизм». І ось буквально тиждень після цього прапор зник. Мало того, як я вже сказала, будинок у нас український.
У холі будинку стоїть великий прапор, висять портрети Бандери і Шухевича, і це дуже добре проглядається. І, напевно, це когось дуже злило. За словами Оксани, то був не єдиний випадок. Рік тому на її машині були відламані жовто-блакитні прапорці. Працюю я часто у районах таких, як Кондинеш і Коценлюк. Всім відомо, що то є райони, де зосереджено багато населення саме росіянського походження. Тому, в принципі, нічого дивного. І наразі я не збираюсь бути обережною. Єдине, що ми вже в будинку закупили камеру, і камера буде встановлена для того, щоб ми мали докази в разі чого. Прапор я замінила, прапорів у нас вистачить. Ми не збираємось припиняти свою боротьбу на своєму фронті, тому що, як всім відомо, українців залякати і зламати неможливо. На жаль, Оксана не рапортувала в поліцію, вважаючи, що результатів це не дає. Саме тому невдовзі з'явиться камера у нас на будинку, і ми будемо мати тепер вже незаперечні докази. Без доказів дуже важко про це все заявляти і щось доказувати. Якщо у нас буде камера, все буде інакше. І те ж саме, напевно, доведеться зробити з машиною, встановити камери, для того, щоб мати постійно відеодокази, для того, що це відбувається. Відповідно до законів про правосуддя в Канаді, розмір збитків визначатиме покарання за вандалізм. Якщо злочинець завдав майнової шкоди на суму понад 5 тисяч доларів, може бути ув'язнення на строк до 10 років. Якщо збиток становить менше 5 тисяч доларів, може загрожувати ув'язнення на строк до 6 місяців. Згідно з Міністерством юстиції Канади, суддя також може постановити відшкодування для покриття фінансових витрат жертви. Слід зазначити, що Конгрес українців Канади опублікував опитування для оцінки частоти та серйозності загроз в бік українських громад та осіб, що підтримують Україну в Канаді. В будь-якому випадку поліцейські рекомендують у випадку злочину звертатися у найближчий відділ поліції. Шановні радіослухачі, ви слухали репортаж про численні випадки злочинів проти українців в Монреалі на ґрунті ненависті. Джері Гейл презентувала новий гімн «Три полоси». Виконавиця з Києва, справжнє ім'я Яна Шимаєва, почала писати цю композицію ще до початку повномасштабного вторгнення, але після 24 лютого пісня наповнилась новими сенсами. А тому цей трек, присвячений характеру українського народу, вже встиг знайти місце в серцях українців. «Три полоси» – мотиваційний поштовх. Адже поки ми мріємо про велике, ми можемо подолати все, що кидає нам життя, відповідає Джері Гейл. Ми присвячуємо цю пісню тим, хто продовжує присвячувати час та енергію українській справі, незважаючи на те, що стали жертвами злочинів на ґрунті ненависті. Послухаймо. Що нема землі, як удома у полі, що нема рідні, як в родинному колі, що нема пісень, як почутих у селі, що нема машин, як люди, що зі сталі, а я пру на про.
пролом по прямим і кривим прикриває крилом мене Бог, мов перлину пером, а перо не пусті, тоді я на паром, бо я пру на пролом з перелому ребро. На пролом по прямим і кривим прикриває крилом мене Бог, мов перлину пером, а перо не пусті, тоді я на паром, бо я пру на пролом з перелому ребро. Я надягну костюм три полоси, заплету туту о дві коси, навалю в навушника баси, хай стимулають ті кільці. Надягну костюм три полоси, заплету туту о дві коси, навалю в education, community, heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And the arts. The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today. Чи готові ви до того, щоб стати власником будинку своєї мрії? Фінансові радники української каси Desjardins з радістю допоможуть вам знайти ідеальну позику відповідно до ваших потреб і бюджету. Незалежно від того, чи купуєте ви будинок вперше, чи плануєте рефінансувати вже існуючий кредит. Всі члени Desjardins мають доступ до XED, нашої платформи онлайн-банкінгу, яка дозволяє швидко і легко розраховувати ваш бюджет, оцінити щомісячні платежі та отримати попереднє схвалення іпотеки. Скористайтеся цим зручним інструментом, який допоможе вам впевнено орієнтуватися в процесі купівлі житла. Вже сьогодні зробіть запит на іпотеку або отримайте її попереднє схвалення. Завдяки конкурентноспроможним ставкам і гнучким варіантам оплати ми робимо житло реальністю для кожного. Зв'яжіться з нами сьогодні за телефоном 514-727-9456, щоб дізнатися більше про цю ексклюзивну пропозицію та впевнено почати свій шлях до власного житла. Українська каса Desjardins – надійний партнер у здійсненні ваших мрій. Хата нова, нова хата, на тепло сердець багата, наче небо чиста і ясна. Насолоджуйтесь силою мистецтва та краси, адже Національний балет України розпочинає свої гастролі по всій Канаді. Це одна з найпрестижніших танцювальних труп у світі. Приходьте подивитись уривки з деяких найбільш відомих класичних балетних номерів та блискучу вітрину української культури. Відкрити для себе цю унікальну виставу, яка несе в собі надію нації, з 17 по 20 січня у Монреалі та 21 січня в Отаві. Квитки на ukballetnationalukraine.com. This is your community-minded station, CFMB Radio Montreal. Добрий вечір, шановні радіослухачі. Перед мікрофоном Ліна Гаврилєв. Пропонуємо вашій увазі новини з України. Основні теми сьогоднішнього випуску. Перемога у війні – єдина позиція. Столтенберг закликав продовжувати підтримку України. Зеленський про рішення Єврокомісії. Чистий позитив. G7 обіцяє підтримку України попри загострення на Близькому Сході. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак запевнив, що президент Володимир Зеленський не піде на жодні переговори щодо укладання миру з Росією по типу «Мінська-3». Він наголосив, що можливі переговори з Росією не обговорюються в жодному форматі. Позиція незмінна. Жодних умов щодо наших територій, щодо нашої незалежності, щодо нашого суверенітету є неприйнятними, зазначив він. Керівник ОП також зазначив, що партнери не тиснуть на Україну стосовно переговорів з Росією. Наші партнери завжди говорять, коли, як, про що говорити. Це абсолютно тільки рішення України, українського народу, українського керівництва, сказав він.
Як повідомлялось, керівник Офісу президента Андрій Єрмак запевнив, що у президента Володимира Зеленського та головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного єдина позиція та мета – перемогти у війні проти Росії. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що розраховує на прогрес українських збройних сил у боротьбі з російськими військами, але попередив, що поступ буде складним. Нам потрібно бути готовими до довгого шляху. Війни за своєю природою непередбачувані, сказав Столтенберг у Берліні в п'ятницю 10 листопада агенції ДПА. За його словами, лише військова підтримка може гарантувати, що Україна залишиться суверенною і демократичною державою і переконає російського президента Володимира Путіна, що він не зможе перемогти на полі бою. Те, що ми знаємо, те, що відбувається за столом переговорів, нерозривно пов'язане з ситуацією на полі бою, сказав Столтенберг. Він високо оцінив внесок Німеччини у підтримку України, згадавши поставки бойових машин, піхоти, танків, а також сучасних систем ППО. Генсекретар НАТО відзначив уряд Шольца за збільшення витрат на оборону та розміщення військ в інших країнах НАТО, включаючи Литву та Словаччину. Німеччина є другим за величиною постачальником військової допомоги Україні після США. Рекомендація Європейської комісії розпочати переговори з Україною щодо членства в Європейському Союзі є чистим позитивом, заявив президент України Володимир Зеленський у середу 8 листопада. Сьогодні історія України та всієї Європи зробила правильний крок. Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори щодо членства з Україною. Чистий позитив. Попри всі складнощі, рухаємося вперед, сказав він у відеозверненні. 8 листопада Європейська комісія рекомендувала розпочати переговори щодо прийому України в ЄС. Вона також представила доповідь про успіхи країни в проведенні ключових реформ. Йдеться про 7 блоків реформ, які Брюссель висунув для Києва одночасно з затвердженням статусу України як країни-кандидатки на вступ до ЄС. Реформу Конституційного суду, подальше втілення судової реформи, боротьбу з корупцією та посилення антикорупційних органів, боротьбу з відмиванням грошей, послаблення впливу олігархів, гармонізацію аудіовізуального законодавства з європейським і зміни в законодавстві про національні меншини. Остаточне рішення на основі оцінки ЄК мають ухвалити лідери країн ЄС на саміті, який відбудеться в Брюсселі 14-15 грудня. Воно потребує одностайної підтримки всіх 27 членів Євросоюзу. Сумарно 60,5% українців вважають, що країна може вступити до Євросоюзу менш як за 10 років. Із них третина або 20,6% від загальної кількості респондентів кажуть, що це станеться за 2 роки, як це декларує українська влада. Японія, яка тепер головує в групі 7, заявила, що держави того об'єднання твердо налаштовані надалі допомагати Україні оборонятися від російської агресії, незалежно від інших загрозливих подій в світі. Заява оприлюднена з нагоди наради міністрів закордонних справ Великобританії, Італії, Канади, Німеччини, США, Франції, Японії, а також представника Європейського Союзу 7-8 листопада, серед провідних тем якої буде російська війна в Україні та міжнародні загрози на тлі бойових дій Ізраїлю проти Хамасу в смузі Газа. До нарад з допомогою відеозв'язку запрошений також український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Наші зобов'язання – зберігати суворі санкції щодо Росії і міцно підтримувати Україну. Зовсім не послабилися, навіть в той час, коли становище на Близькому Сході загострюється, цитує агенція Reuters японську міністерку закордонних справ Йоко Камікаву з прес-конференції в Токіо. Країни G7 та Європейський Союз узгоджують черговий набір санкцій щодо Росії, які цього разу, серед іншого, ймовірно, будуть стосуватися також російських діамантів. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Влада Нідерландів відправляє перші 5 винищувачів F-16 для тренувального центру в Румунії. Про це у вівторок, 7 листопада, заявила міністерка оборони країни Кайса Олонгрен. 5 нідерландських F-16 сьогодні відправляються на авіабазу Фетешті в Румунії.
Там незабаром відкриється тренувальний центр F-16 для підготовки пілотів як з країн НАТО, так і з України, написала вона у соцмережі. Як уточнила прес-служба Міноборони Нідерландів, загалом до Європейського навчального центру F-16 у Румунії, урочисте відкриття, якого планується незабаром, буде відправлено від 12 до 18 винищувачів F-16. У Нідерландському оборонному відомстві окремо наголосили, що передані літаки будуть знаходитися лише в повітряному просторі НАТО. Наразі передати Україні F-16 пообіцяли 4 країни. Так, Нідерланди спрямують на потреби України 42 винищувачі. Це всі літаки даного класу, які є на озброєнні країни. Втім, ЗСУ отримують не всі з них, так як невелика частина з них піде для навчання. Також літаки Україні пообіцяли Данія – 19 одиниць, Норвегія – до 10, Бельгія розпочне постачання з 2025 року, але кількість запланованих до передачі винищувачів поки не розкривалась. За оптимістичним сценарієм, Київ очікує отримати перші з цих літаків у першій половині 2024 року. Глава Міністерства фінансів Джанет Єлен, Пентагону Ллойд Остін і Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен звернулися до Конгресу з проханням схвалити виділення коштів на допомогу Україні. Про це з посиланням на заяву американських чиновників повідомляє The Guardian. Йдеться про фінансування в розмірі 11,8 мільярдів доларів. У відповідному листі наголошується, що гроші просять виділити в рамках запиту на додаткові витрати, який виходить від президента США Джо Байдена. Війна Ізраїлю з Хамасом у смузі Газа не відвернули увагу від жорстоких дій Росії в Україні. Про це заявив у четвер, 9 листопада, під час брифінгу заступник речника Держдепу США Вендант Пател. Відповідаючи на запитання журналіста, він нагадав про черговий пакет допомоги, який США оголосили для України 3 листопада. Він включає до 125 мільйонів доларів для задоволення негайних потреб України на полі бою і ще 300 мільйонів доларів в рамках ініціативи сприяння безпеці Україні на зміцнення ППО в довгостроковій перспективі. Україна одержала додаткові системи протиповітряної оборони NASAMS. Про це у вівторок під час селекторної наради повідомив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що за останню добу до України надійшли додаткові боєприпаси, техніка та обладнання, а українська ППО своєчасно посилена до зими. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії у районах Синьківки та Іванівки Харківської області і Стельмахівки Луганської області, повідомив український генштаб у ранковому зведенні 7 листопада. На Бахмутському напрямку армія Російської Федерації намагалася наступати біля Богданівки та Хромового. Також безуспішно намагалися відновити втрачені позиції біля Андріївки. Під час вечірнього відеозвернення президент висловив вдячність усім нашим бригадам, кожному підрозділу за стійкість, за силу, за знищення окупантів. Зеленський також подякував українським бійцям на південному напрямку за їх міцність. Наша артилерія, наші ракетні війська та кожен, хто допомагає в спеціальних службах, я дякую вам за влучність, є результати, які надихають, буде більше, наголосив президент. Як повідомляв «Укрінформ», Сили оборони України впродовж доби відбили атаки російських військ на Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському та ще 4 напрямках. Продовжуємо новини з України. Україна поки не планує проводити президентські та парламентські вибори, адже цьому перешкоджає низка проблем, пов'язаних безпосередньо з війною. Про це заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю Наталії Мосейчук. Так, керівник президентської канцелярії заперечив, що західні партнери тиснуть на Україну, змушуючи до проведення виборів під час війни. Як писав Уніан, днями президент Володимир Зеленський відреагував на чутки про ймовірне проведення в Україні президентських виборів у березні наступного року. За його словами, зараз це питання не на часі. На його думку, під час війни безвідповідально вкидати цю тему у суспільство.
Примітно, що українське суспільство загалом поділяє цю думку. Як показало соціологічне опитування, проведене у першій половині жовтня, понад 80% українців вважають, що вибори мають проводитися вже після війни, а зараз вони не на часі. Європейський Союз зможе обійти будь-яке вето Угорщині і надати Україні 50 мільярдів євро, 53,4 мільярда доларів допомоги, заявили офіційні представники блоку. Про це Reuters повідомили двоє чиновників ЄС. За їхніми словами, у випадку застосування Будапештом вето, ЄС має спосіб обійти це, попросивши кожен з урядів блоку створити власний пакет допомоги Києву. Разом двосторонні договори обійдуться в однакову суму. Уперше в історії держави-члени ООН відмовили Росії у праві здійснювати правосуддя від їхнього імені в Міжнародному суді ООН. Про це Володимир Зеленський написав у соцмережі X, передає «Укрінформ». ООН почала очищатися від зловмисного впливу Росії. Уперше в історії ООН її держави-члени відмовили Росії у праві здійснювати правосуддя від їх імені в Міжнародному суді ООН, зазначив президент. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб BBC, Голос Америки, Радіо Свобода, Уніан, Дзеркало Тижня, Українська Правда, Німецька Хвиля, Еспресо ТВ, Укрінформ. Нова хата. Чи готові ви до того, щоб стати власником будинку своєї мрії? Фінансові радники Української каси Дежарде з радістю допоможуть вам знайти ідеальну позику відповідно до ваших потреб і бюджету. Незалежно від того, чи купуєте ви будинок вперше, чи плануєте рефінансувати вже існуючий кредит. Всі члени Дежарде мають доступ до XED, нашої платформи онлайн-банкінгу, яка дозволяє швидко і легко розраховувати ваш бюджет, оцінити щомісячні платежі та отримати попереднє схвалення іпотеки. Скористайтеся цим зручним інструментом, який допоможе вам впевнено орієнтуватися в процесі купівлі житла. Вже сьогодні зробіть запит на іпотеку або отримайте її попереднє схвалення. Завдяки конкурентноспроможним ставкам і гнучким варіантам оплати ми робимо житло реальністю для кожного. Зв'яжіться з нами сьогодні за телефоном 514-727-94-56, щоб дізнатися більше про цю ексклюзивну пропозицію та впевнено почати свій шлях до власного житла. Українська каса Дежарне – надійний партнер у здійсненні ваших мрій. Хата нова, нова хата, на тепло сердець багата, наче небо чиста і ясна. Після смерті близької людини на плечі родичів лягає не тільки біль втрати, але і безліч організаційних питань, які потрібно вирішити в максимально короткі терміни, щоб гідно поховати покійного. Однак не кожен в такий складний період може впоратися з цим завданням. Полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронної фірми «Лізе Спас Меморія», а ціни різноманітні, вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо, похоронна фірма «Лізе Спас Меморія», кожне життя важливе. Вас навідала смерть. Ви мусите давати раду з цією сумною дійсністю. У Граніт Ля Круа ми розуміємо ваше положення, ваш смуток. Ми готові допомогти вам вибрати пам'ятник, який буде виявом вашої любові та поваги до милої людини, яка переступила через невідкладений поріг у вічність. Така розлука приносить важкі виклики. У цих обставинах важливо мати можливість розраховувати на кваліфікованих людей, які супроводжують вас з повагою, з гідністю та людяністю. Граніт Ля Круа має в цьому великий досвід. У нас оригінальні твори, сучасні або традиційні, зроблені з найкращих матеріалів. Відвідайте наш вебсайт за адресою granitlacroix.com або зателефонуйте нам на номер 450-669-7467. Ми доступні, уважні і чутливі. Граніт Ля Круа зобов'язується керуватися вашими потребами та бажаннями.
Монреальський відділ Конгресу українців Канади запрошує українську громаду до численної участі на відзначення 90 роковин Голодомору геноциду 1932-33 років на Соборну панахиду, яка відбудеться в суботу 25 листопада о 14:00 в церкві Успіння Божої Матері, що знаходиться на вулиці Бальчас і 10 авеню. Голодомор – безпрецедентний злочин за всю історію існування не лише українського народу, а й усього людства. Віддамо належну данину світлої пам'яті та скорботи. Це не тільки духовна традиція. Це наша турбота про завтрашній день, про нашу самосвідомість і становлення як нації. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте релігійну рубрику Української католицької церкви у Монреалі. Дорогі наші радіослухачі, ми з вами на хвилях Монреальського радіо «Український час» в ефірі релігійна рубрика Української католицької церкви у Монреалі. І з вами біля мікрофону у студії постійний ведучий отець Ігор Ощіпко, парох церкви Успення Божої Матері на Роземонті. Слава Ісусу Христу! Шановні наші радіослухачі, я кожного разу, починаючи релігійну рубрику Української католицької церкви, дякую вам за ваші молитви за нашу багатостраждальну Україну, у котрій іде війна. І я кожного разу нагадую усім нашим радіослухачам слова блаженнішого патріарха Святослава, котрий каже, що Україна стоїть, Україна бореться і Україна молиться. Отож, будемо продовжувати усердно молитися про перемогу українського народу у цій несправедливій і жахливій війні. Дорогі наші радіослухачі, у наших попередніх програмах ми підносили тему моральної складової війни. У нашій минулій релігійній рубриці ми чули відповідь на наші запитання отця Ростислава Височана, військового капелана Української греко-католицької церкви. Сьогодні хочемо запропонувати для вас продовження попереднього випуску, у котрому отець Ростислав знову відповість на наші запитання. Отже ж, наступне запитання для отця Ростислава. Нам цікаво, отче, як спілкуються між собою капелани різних конфесій. Прекрасно спілкуються. У нас дуже гарна співпраця і, ну, можна сказати, така міжконфесійна злагода, міжрелігійна злагода. У мене є дуже добрий мій приятель, який є капеланом, імамом, мусульманином. І я чесно скажу, що деколи мені з ним набагато комфортніше, легше і оперативніше, швидше вирішувати певні задачі, ніж з представниками, скажімо, моєї конфесії. Тобто я про що? Я про те, що в військовому капеланстві священнослужителі, які покликані до цього особливого виду служіння, вони дуже відкриті, дуже інтелектуально розвинуті, розумні, второпні. І ми фактично маємо таку, ну, можна сказати, злагоджену спільноту військових капеланів, які дивляться в одному напрямку. Дякуємо за вашу відповідь. Наступне. Хто такі помічники капелана? Бо для багатьох людей це досить незнайома постать. Отже ж, розповіжте нам трошечки, хто такий помічник капелана і яка його роль? Помічник капелана – це на даному етапі, згідно 60-го наказу, військовослужбовець, який має основне, там, 2-3 основні завдання. Перше – це людина, яка допомагає військовому капелану у організації проведення заходів з задоволенням духовно-релігійних потреб військовослужбовців. І друге – це людина, яка охороняє капелана в зоні бойових дій. Тобто це озброєний військовослужбовець, на функції якого покладається відповідальність за здоров'я, безпеку і життя військового капелана. Тобто його завдання – це охороняти військового капелана. Це такий особистий охоронець військового капелана. Одне із, мабуть, дуже важливих запитань. Чи є у вас якийсь рецепт, як приборкати страх смерті? Страх смерті – це природня реакція організму
на цю складну екстремальну ситуацію, де є ризик втрати життя. І це, ну, правильна реакція, захисна реакція організму, яка дає тобі можливість, скажімо, ну, зібратися максимально для того, щоб зберегти своє життя. Єдина проблема, коли цей страх, він охоплює повністю тебе, і ти не можеш фактично, ну, не функціонувати правильно. Тоді є проблема. Тоді треба, власне, зробити так, щоб ти міг контролювати. Це емоція. Це страх, це емоція. Ми маємо контролювати свої емоції, і гнів, і страх, і інші. Ось, і коли ти контролюєш страх, тоді він спрямовує твій ресурс на збереження твого життя, де ти прекрасно, ну, свідомо мислиш, аналізуєш і приймаєш правильні рішення. Але страх має бути. Це дуже природньо і дуже правильно. Наступне. Чи супроводжує капелан військових на бойові завдання? В практиці і міжнародного досвіду, і в нашій функція капелана, власне, підготувати людей до виходу на бойове завдання. В мій функціонал безпосередньо не входить ведення бойових дій, оскільки згідно норм міжнародного гуманітарного права, згідно норм нашого законодавства, капелан воює не зі зброєю в руках. Це означає, що коли я йду на бойові, я не буду ефективно допомагати моїм побратимам вести бій. Тобто, іншими словами, я заважаю. Я людина, яку треба ще захищати, опікуватися і за неї нести відповідальність. Саме тому, коли ми говоримо про безпосередній вихід на бойові, де реально точиться бій, капелан має там своє місце. І його місце – це точка евакуації поранених, де він без зброї в руках, але може бути корисний як парамедик, надаючи допомогу домедичну, і в тому числі як священик, який може духовно підтримати пораненого і навіть, якщо треба, уділити йому останнє розрішення. Тобто в тому функціоналі, який передбачає священника як військового капелана, він робить те, що він має робити. Щоб сказати, що військовий капелан там несе прапор і за ним всі йдуть в атаку, то такого нема. І останнє запитання, отже, для вас. Яка різниця між капеланом і офіцером морально-психологічного забезпечення? У нас існує служба військового капеланства, завданням якої є задоволення духовно-релігійних потреб, і існує окремо служба морально-психологічного забезпечення, в функціонал якої входять зовсім інші напрямки діяльності. Це, скажімо, окремо психологи військові, які працюють, те, що ми вже казали, дбають про ментальне здоров'я. І, відповідно, офіцери з МПЗ, морально-психологічного забезпечення, в них є там ширший функціонал, вони займаються певною профілактикою, скажімо, різних негативних проявів і правопорушень, в тому числі. Вони дбають за певне ідеологічне наповнення інформацією, особовий склад підрозділу. Тобто, ну, і там багато-багато чого інших різних заходів, які спрямовані, власне, на морально-психологічний напрямок забезпечення. Тобто, це така виховна діяльність, я би сказав. А капелан суміжний, але також ми завжди мусимо це розуміти, що абсолютно інше завдання стоїть перед капеланом. Дух українського воїна. Відкрити цей духовний потенціал на надприроднє і дати людині можливість отримати, скажімо, це духовне наповнення через твою присутність, через твою молитву, через твоє служіння. Дякуємо, дорогі отче, за ваші такі вичерпні відповіді на цікаві і нелегкі запитання. А ми на цьому закінчуємо нашу релігійну рубрику. Пригадаю, що ви слухали другу частину відповідей на моральні питання війни отця Ростислава Височана, військового капелана Української греко-католицької церкви. З вами у студії біля мікрофону був її постійний ведучий, отець Ігор Розчіпко, парацеркву Успення Божої Матері. Бажаю вам обильних Божих ласк і пам'ятаємо, якщо Бог буде у нас на першому місці, то все решта у нашому житті стане на своє місце. До побачення і до наступних зустрічей на хвилях Монтерейського радіо «Український час». Слава Ісусу Христу! Наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Кутиш, отець Ігор Розчіпко, Олена Вавчак, Симон Кулевський, Таля Федосєва, Ольга Онищенко. Особлива подяка родині Демертей та фірмі «Лізиспас Меморія».
Чумацький шлях записав сингл «Сокіл», що записаний спільно з польським колективом «Жив'яяк», що означає «стихійний». Цією роботою музиканти підкреслюють дружбу між українським і польським народами та присвячують її всім, хто став на захист України. З нагоди 105-ї річниці Дня Незалежності Польщі, яку поляки святкують 11 листопада, завершуємо нашу програму цією піснею. «Нех живе Польська, хай живе Польща». На все вам добре, шановні радіослухачі. Бажаємо вам удачі у ваших шляхетних справах. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі. Разом ми сила, за нами перемога. Слава Україні! Героям слава! На горі Сокіл, Дагеєм пролітає, собі на калині гніздечко звиває. Ой, звив він гніздечко, привів соколи. Любились, кохались, гарненько та тихо.